Сонечка, ястерен, сонечка, ястерен, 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 полетися поверем, поверем. Сонечка, ястерен, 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 полетися поверем, поверем. Я стражена. 60 років по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Не, ну вот, она такая веселая, веселуха такая. Да. Я певен, що пані Антоніна дуже улюблена друзями на всіх весіллях. Да, конечно. Мене цікавлять нюанси. Чому у вас весь свист такий, ну, я не сказав, що на одній ноті, ну дуже мало ви якось варіюєте його там по гучності, від тихенького до гучного і так далі. От якось такі речі ви вмієте робити? Викрутаси такі? Учимся, ну, умеем. Ні, те, що ви технічно і без збоїв посвистіли і ще могли 1,5 години свистіти, я це відчув. Вы действительно умеете это делать музыкально, артистично, вы очень так харизматично выступаете, и приятно за вами наблюдать. Конечно, есть вопрос, а что если вы попадете в прямые эфиры? Какой-нибудь трюк для нас? Конечно, зарубим. Есть у вас в рукаве? Мне нравится ваш ответ. Вот надо